Добре. До слова запрошується кандидат на посаду генерального прокурора Рябошапка Руслан Олексійович. Виступ кандидата до 5 хвилин. Дякую, Саме Георгійович. Вельмишановний пане президенте, шановний головуючий, шановні народні депутати, я перш за все вам дякую за те, що в такий пізній час ви залишилися в цій сесійній залі і, можливо, підтримаєте мене на посаді генерального прокурора. Я буду дуже лаконічним і скажу тільки декілька напрямків, які я бачу пріоритетними, як можливий наступний генеральний прокурор. Перш за все, це перезавантаження і оновлення системи. Коли ми зустрічалися ще з кандидатом в президенти разом із Володимиром Олександровичем, з людьми, коли ми зустрічалися з світовими лідерами, представниками іноземних держав, окрім війни, ми чули три єдину проблему – корупція, прокуратура і суди. Власне, суди – це не ця тема, яку ми будемо говорити сьогодні, але корупцію і прокуратуру – цю проблему ми можемо вирішити. Але тільки через оновлення і тільки через перезавантаження. Другий напрямок – Генеральна прокуратура повинна стати центральним органом, який буде реалізовувати державну політику у сфері боротьби з злочинністю. Генеральна прокуратура не повинна сваритися чи конфліктувати з іншими правоохоронними органами, влаштовувати розбірки. Генеральна прокуратура повинна координувати інші правоохоронні органи, допомагати їм, спрямовувати, визначати пріоритети у боротьбі з злочинністю і контролювати, як ці пріоритети ними реалізуються. І третій піднапрямок. Очевидно, що ключовим напрямком у державній політиці у боротьбі з злочинністю має бути, власне, не виявити та покарати, посадити в тюрму злочинців. Ключовим все-таки має бути знайти вкрадені активи, в тому числі через міжнародну допомогу, знайти бенефіціарів цих злочинних схем і повернути вкрадені в народу та держави гроші, а вже після цього посадити злочинця до в'язниці. Ми, звісно, не можемо забути про ті резонансні справи, відповіді на які суспільство чекає декілька років, багато років. І очевидно, що я не можу сьогодні гарантувати, що всі будуть доведені до суду, що всі отримають справедливе покарання, але я можу однозначно гарантувати, що ці справи будуть одним із ключових пріоритетів у роботі Генеральної прокуратури. Я дякую за увагу, готовий відповісти на ваші запитання і не буду більше витрачати час на свою доповідь. Дякую. Дякую, Руслане Георгійовичу. Пропоную перейти до запитань від представників депутатських фракцій і груп та народних депутатів. Депутатські фракції і групи, прошу записатись, до 10 хвилин. Кожем'якін Андрій Анатолійович, фракція «Батьківщина». Доброго дня, шановний Руслан Георгійович. Я хотів би запитати таке коротке питання вам задати. Зараз, сьогодні ми отримали інформацію, що зареєстрований проєкт щодо внесення змін до закону про прокуратуру, номер 1032. Ну, тексту там ми не бачимо поки, але якщо можна, так тезисно, коротко, які основні зміни будуть внесені в закон про прокуратуру. Чому? Тому що свій час я разом з колегами 5 років спілкувався з нашими європейськими колегами, які цей законопроект погоджували на Венеційській комісії, інших структурах, і це було дуже складно, але ми це зробили. Дякую. Дякую, шановний Андрію Анатолійовичу. Дуже тезисно. Власне, цей законопроект, він є одним із найбільш важливих для нової Генеральної прокуратури, тому що він запускає можливість для оновлення чи перезавантаження прокуратури. Він дає можливість для проведення переатестації всієї системи прокуратури. Він дає можливість для створення комісій атестаційних, які будуть на прозорих і зрозумілих всім критеріям, критеріях оцінювати, відбирати доброчесних і професійних прокурорів. Крім того, цей проект дасть можливість зайти в систему іншим людям, які не є прокурорами, але теж які є доброчесними і професійними. Дякую. Івана Орестівна Климпуш-Цинцадзе, фракція політичної партії «Європейська солідарність». Прошу передати слово Максиму Саврасу. Передайте, будь ласка, слово Максиму Саврасу. Дякую. Максим Саврас, «Європейська солідарність». В мене до вас таке питання. Руслан Георгійович, під час надання Україні безвізу було в
вимоги щодо прокурорського самоврядування та внутрішньої інспекції. Які перспективи у новому прокурорському офісі цих інституцій? А також друге питання. Ми знаємо, що вже нещодавно була справа НАБУ стосовно прослуховування суддів. Там же фігурували прізвища членів нової команди. Чи буде ця справа доведена до кінця? І прокоментуйте, будь ласка. Дякую. Перше, щодо органів прокурорського самоврядування. Органи прокурорського самоврядування, кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів та рада прокурорів є важливими елементами для забезпечення незалежності прокурорів. Але на певному етапі ці органи можуть стати, власне, гальмом для здійснення оновлення чи перезавантаження прокуратури. Очевидно, що після того, коли органи прокуратури пройдуть це перезавантаження, коли буде сформовано новий склад новими прокурорами цих органів прокурорського самоврядування, тоді вони зможуть ефективно працювати знову. Що стосується інших справ, про які ви сказали, які розслідує НАБУ разом із слідчим відділом, здається, СБУ, це питання до них. Ми з свого боку можемо гарантувати, що ніякого впливу, втручання чи перешкоджання цим провадженням не буде. Дякую. Жупанин Андрій Вікторович, фракція політичної партії «Слуга народу». Прошу передати слово Яцик Юлії Григорівні. Дякую. Ще раз, будь ласка, повторіть. Передайте слово Яцик, будь ласка. Дякую. Яцик Юлія Григорівна, 79-й виборчий округ. Руслан Георгійович, скажіть, будь ласка, окрім оновлення та перезавантаження прокуратури, яке дійсно актуальне, і я вважаю, що такий жарт, який ходить по людям про те, що в прокуратурі немає службових романів, тому що там працюють одні родичі, нарешті вже кане в літо. Тому у мене запитання, окрім цього перезавантаження, які плануються зміни до структури прокуратури? Чи яка доля очікує на воєнну прокуратуру? Чи будуть повернені функції, принаймні функції природоохоронної прокуратури? Можливо, функції здійснення прокурорського слідства, як ви вважаєте, чи доцільно це? Дякую за запитання. Те, про що сказав я, це є ургентними, терміновими заходами, які необхідно реалізувати невідкладно для того, щоб перезапустити прокуратуру. Але крім того, оскільки я говорив, що прокуратура є центральним органом у сфері реалізації державної політики в боротьбі з злочинністю, її реформа має відбуватися комплексно разом із реформою інших органів кримінальної юстиції. Наразі Офіс Президента працює над змінами системи кримінальної юстиції. Мова йде про те, щоб реформувати як кримінальне право, так і кримінальний процес, а крім того, переглянути, яким чином функціонує загалом ця система кримінальної юстиції. І, відповідно, другим етапом реформи вже буде комплексна реформа органів кримінальної юстиції і прокуратури як центрального елементу цієї системи. Дякую. Ігор Володимирович Гуць, депутатська група «За майбутнє». Дякую. Пане Руслане, ви були на Майдані 4-го року, 14-го року? Ні, я не був на Майдані 14-му році, оскільки я не був тоді в Україні. Ясно. Ну, в будь-якому випадку я хочу прокоментувати вашу інформацію. Ви кажете, ми зробимо все можливе, щоб завершити, але я не впевнений і так далі. Дуже прикро, що за минулі 5 років справи Майдану і тих людей, які загинули там Небесної Сотні, не були доведені до кінця. І це лягло в ту проблему, чому минула влада і минулий генпрокурор закінчили, як є. У нас навіть он прем'єр-міністр, учасник Майдану, і тут дуже багато людей. Я дуже вас прошу, як теж учасник Майдану, рядовий, сказати чітко зараз або через деякий час, коли ви, як генеральний прокурор, завершите всі питання, скільки вам треба часу. Бо, на жаль, Юрію Віталійовичу, який там був, 3,5 роки не вистачило, на превеликий жаль. Хотілося, щоб ви, як нова людина, яку зараз оберуть, чітко задекларували, скільки треба часу, щоб ці питання... Дайте завершити. Їхні матері знали, хто замовник, хто організатор, хто вбивця тих людей, які загинули на Майдані. Дякую. Дякую за запитання. Для того, щоб розуміти, які перспективи, які часові перспективи цих справ, необхідно бачити матеріали цих справ.
Оскільки я не є в системі і я не бачив матеріалів цих справ, я не можу дати вам зараз відповідь, скільки часу займе розслідування і які перспективи у цього розслідування. Ми не знаємо, які докази були зібрані, які докази були втрачені, з чиєї вини вони були втрачені, і які загалом є можливості для того, щоб фіналізувати це розслідування. Після того, коли я буду генеральним прокурором, коли я з цим питанням розберусь детально, тоді я зможу дати чесну, об'єктивну відповідь. Устінова Олександра Юріївна, фракція політичної партії «Голос». Дякую. Шановний пане Руслане, ми щойно слухали виступ колишнього вже генерального прокурора Луценка. Він почав його з того, що попросив вас продовжувати те, що він почав. Ви знаєте, я дуже прошу вас не продовжувати ту справу, яку він почав, а поламати ті схеми і все те, що зараз існує в Генеральній прокуратурі. Два питання, на які б я хотіла отримати відповіді. Перше – це спеціалізована антикорупційна прокуратура. Питання звільнення Холодницького перезріло, і мені цікава ваша позиція щодо цього. Друге – ви знаєте, ми коли йшли у парламент, ми говорили, що голоси людей будуть почуті. Я хочу зараз почути від вас вашу позицію, і чи будете нести персональну відповідальність, і хочу, щоб ви почули голоси батька Каті Гандзюк. Я хочу, щоб ви почули голос матері Кирила П'ятирічного. Я хочу, щоб ви почули голоси сотень журналістів, які до цих пір не мають жодної відповіді по вбивству Павла Шеремети. Дякую. Дякую. Знаєте, я, мабуть, вже несу персональну відповідальність, оскільки вийшов до цієї трибуни і відповідаю на ці запитання. Очевидно, що я готовий нести відповідальність кожен день, і я готовий спілкуватися не лише з парламентарями, відповідати перед керівником держави за те, що відбувається з цими розслідуваннями. Відповідно, я буду спілкуватися і з людьми. Що стосується спеціалізованої антикорупційної прокуратури, очевидно, що зараз я не можу вам дати відповідь, що ми звільнимо, чи керівник спеціалізованої прокуратури піде завтра з посади. Після того, як я буду призначений, відповідь на ці питання буде надана у досить короткий час. Дякую. Нестор Іванович Шуфрич від «Опозиційної платформи за життя». Пане Руслане, небагато ми про вас знаємо, але ми знаємо, що ви фактично були, скажімо так, репресовані, звільнені за свої принципи попередньої влади з високої посади. Не може не визивати повагу, коли людина готова страждати і несе несправедливість за свої принципи. Я бажаю вам, щиро бажаю, щоб вам вдалося організувати координацію дій всіх правоохоронних органів, ДБР, НАБУ, СБУ, МВС, і щоб ми дізналися, хто вбивав людей на Майдані, хто вбив людей в Одесі. І хто, прикриваючи словом «війна», мародерствував серед військових і серед громадян України. Обікрав їх, прикриваючи словом «війна». Я зараз хочу звернутись до команди «З». Народ України висловив вам надзвичайну увагу і повагу, і підтримку. Дайте завершити, будь ласка. Дякую. Останні соцслідування показали, що так сталося, що половина народу України не знають своїх одномандатних мажоритарних депутатів. І це зрозуміло. Це був фактично третій тур виборів президента Володимира Зеленського. Сьогодні ми як опозиція бажаємо вам реалізувати надії людей. Довіряючи вам, вони і навантажили вас величезною відповідальністю. Я бажаю вам впоратись і з першим, і з другим. Українці мають виграти від сьогоднішнього ефектного формування влади. А я бажаю, щоб вона була і ефективною. Дякую. Дякую, шановні колеги. Запитання від фракцій та груп закінчились. Переходимо до прийняття рішення. Ставлю на голосування проєкт постанови реєстраційний номер 1019 про надання згоди на призначення президентом України Рябошапки Руслана Георгійовича на посаду генерального прокурора. Прошу народних депутатів голосувати. Прошу підтримати.
Покажіть, будь ласка, по фракціям. «Слуга народу» – 243 – за, «Опозиційна платформа «За життя» – 0, «Європейська солідарність» – 0, «Батьківщина» – 23, «За майбутнє» – 22, «Голос» – 0, «Позафракційні» – 24.